Це територія залізничного теплоенерго. Реконструкцію тут розпочали півроку тому. Зараз на підприємстві змінили 3 котли. Їх поставили на заміну тих, які працювали тут упродовж 50 років. Зараз вже 2 з них введені в експлуатацію, третій будемо вводити в експлуатацію десь найближчий місяць-півтора. Крім цього, встановлено підмішуючі 2 помпи, 2 мережевих насоси. А ось ці котли встановили ще у 60-х роках минулого століття. Колись ми брали і запалювали котел факелом. Почали тут садати. Запалювали його. Так ми колись розпалювали котел. А зараз новий котел автоматично це робить програма без людського фактору. На підприємстві кажуть, таке оновлення допоможе зекономити газ. Зараз економлять до 10% газу. Ці котли будуть на 2 голови вище по автоматизації і по безпеці. Це раз. Друге, це є велика економія паливно-енергетичних ресурсів. Це є електроенергія, оскільки стоять сучасні вже вентилятори. Котельня забезпечує теплом та теплою водою близько 30 тисяч львів'ян, каже директор міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Олександр Одинець. Вона забезпечує у нас 79 житлових будинків і 9 установ бюджетної сфери. Ми ще будемо реалізовувати тут другу чергу, яка передбачає власне демонтаж і заміну ось цих водогрійних котлів ТВГ. За словами Олександра Одинця, оновлення котелень планують і на Львівтеплоенерго. По Львівтеплоенерго ми плануємо провести ремонтні роботи на ТЕЦ-1. Зокрема, це провести роботи по економайзерах водогрійних котлів 9-го та 7-го котла. За словами Віталія Камінського, зараз така модернізація не зменшить тарифи для споживачів. Загалом на 2020 рік на оновлення котелень та тепломереж обидва підприємства передбачили 32 мільйони гривень інвестиційною програмою. Ще 26 мільйонів на модернізацію виділять із бюджету міста. Катерина Садловська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.